Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. На 33-й позачерговій сесії Миколаївської міськради депутати сьогодні повинні були розглянути єдине питання – відведення землі під автонакопичувач. Проте народні обранці сесію навіть не розпочали. Засідання мало розпочатись о 10-й, однак в цей час сесійний зал майже порожній. Прийшли заступники міського голови, начальники управлінь та департаментів, чимало журналістів. А от депутатів можна перерахувати по пальцях. Майже у повному складі лише фракція «Самопоміч», яка минулої сесії не голосувала за відведення землі для автонакопичувача. Від інших фракцій – 3-5 представників. Тож, коли почалась реєстрація, результат був очікуваний. Для виконуючої обов'язки міського голови це не стало несподіванкою. Час новорічних свят для народних обранців ще не минув. Я соблюла всю процедуру. Процедура заключається в течение двох тижнів, я должна подати на повторне розглядання файлу, на який наложено вето. Це попало на 9 число. Вот. Обзванивая людей, просто все депутати зараз знаходяться, хто за границей, хто в пределах України, ну, на віддіхі з сім'ями. А от депутати, які на сесію все ж з'явилися, висловили своє невдоволення. Фактично сьогодні було 20 чоловік, я в тому числі і багато з них зірвалися з роботи. Відповідно, і прийшли, посиділи півгодини і фактично сесію навіть не розпочали за маленької кількості депутатів. Нагадаємо, що депутати на першому у 2018 році засіданні міськради мали наново розглянути питання про виділення землі для адміністрації морських портів. На минулому засіданні Тетяна Казакова його ветувала. Причина – ця земля вже була виділена під міське кладовище, під проект «Закладені кошти». Вето наложено, якщо б сьогодні... Ну, мы не преодолели вето, то можно было бы там завтра выносить на торги и заниматься кладбищем, потому что деньги выделены. Наступного разу депутати Миколаївської міської ради зберуться на засідання сесії 18 січня. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У районі проведення АТО, починаючи з 19:00, не зафіксовано жодного обстрілу. Ніч пройшла без порушень режиму припинення вогню вздовж усієї лінії розмежування сторін. Про це повідомляє прес-служба АТО. Натомість до того російсько-окупаційні угруповання 6 разів порушували перемир'я. На Луганському напрямку понад 4 години ворог обстрілював позиції української армії в районі Світлодарської дуги. Спочатку бойовики з великокаліберних кулеметів за підтримки 120-мм мінометів провокували оборонців Луганського та випустили неподалік цього населеного пункту близько півсотні боєприпасів, а згодом з кулеметів та гранатометів вели вогонь на підступах до Світлодарська. Епіцентром збройної нестабільності залишився і Донецький напрямок. Окупанти стріляли з важких мінометів по захисниках Павлополя, вогнем із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї накривали позиції українських захисників неподалік Талаківки. В обідній час противник активізувався й навколо Новотроїцького. Здебільшого загарбники застосовували тут стрілецьку зброю, включно зі снайперською, а пізніше посилили тиск та додали гранатомети. У цьому районі наші захисники були вимушені давати ворогу адекватну відповідь зі стрілецької зброї та гранатометів. Унаслідок ворожих обстрілів троє військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Їжа, різноманітні речі, зроблені власноруч та добрі наміри. В Інгульському районі волонтери організували благодійний ярмарок. Кошти збирали на лікування 9-річного Дмитра Лі. Володимир Лі – батько хлопчика. Розповідає, навіть зараз, знаходячись у лікарні, він не опускає руки та підбадьорює батьків. А замість того, аби нудьгувати, знайшов улюблену справу. В даний момент лего зараз він збирає. Цим він, як говорить, відвлекає і забуває про свої болі. І цим він відвлекає себе від болезні. У Дмитра гострий лімфобластний лейкоз. Його готують до пересадки кисного мозку. Ніхто з рідних у якості донора не підійшов, тож операцію доведеться робити за кордоном. А це 145 тисяч доларів. У родини таких грошей немає. За границею, самі знаєте, дуже дорогостоюча операція. І на даний момент, от, і в найближчі дні, в цьому місяці, він вже проходить цю ремісію, і потрібно буде срочно йому робити трансплантацію.
Мы обращались в МОЗ, мы надеялись, что МОЗ, Министерство здравоохранения, поможет, но они почему-то до сих пор его даже в очередь не поставили. Аби допомогти родині, волонтери святкові різдвяні дні влаштували ярмарок. На продаж небайдужі миколаївці підготували різноманітні поробки, смаколики та навіть шили одяг. Організували ярмарку, яка буде теж представляти благотворительні цілі. Ми там будемо збирати гроші для онкобольних дітей. І сподіваємося, все у нас вийде, все буде добре. Відвідали благодійний ярмарок близько 500 миколаївців. Про захід дізнались в соціальних мереж. Мне больше всего понравилась ярмарка. Почему? Ну, потому что там продают сладкое и собирают деньги для детей онкологии, которые болеют онкологией. Під час ярмарку вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Однак цього замало. Зараз у родини лише восьма частина необхідна для операції суми. Тож батьки не втрачають надію та вірять, що миколаївці не залишаться байдужими до маленького Дмитрика. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. 10 миколаївців під час різдвяних свят замість посиденьок за столом випробували себе на витривалість бігом. Спортсмени подолали 50 кілометрів. Хто, де та чому бігав, дізнавалась наша знімальна група. Серед учасників забігу – люди різного віку, статі та професій. Але об'єднує їх те, що всі вони не вживають в їжу продуктів тваринного походження. Тому і назвали свій марафон «Веган Ран». 50 кілометрів вирішили пробігти, аби показати, що свята можна відзначити не лише сидячи вдома або у гостях. Стартували від парка Перемоги. Маршрут пройшов крізь Матвіївку, Баловне, Тернівку, Аляуди. Веган Ран, почему? Потому что у нас много участников на растительном питании, можно сказать, веганы, так как мы поняли, что на данном виде питания можно качественно существовать человеку и показывать очень хорошие результаты на данном именно виде питания. Для меня сегодняшняя пробежка, она как одна из тренировочных. Вот, в планах на весну преодолеть 100 кілометрів за 24 часа, так прибіг буде в Одесі. І наостанок. У Миколаєві не вщухає святкова атмосфера. Ретро-фестиваль пісні старого яхт-клубу вперше відбувся взимку. Послухати музику та вірші прийшли понад сотні людей. Зазвичай місцем проведення музичного заходу був яхт-клуб. Але у зимову пору там надто холодно, тому 13-й фестиваль відбувся у Каштановому сквері. Атмосферу створювали миколаївські музиканти та поети. Вокалісти заспівали як власні композиції, так і хіти відомих виконавців. Желаю, щоб ви всі були здорові, і щоб ви над вами сіяло сонце, як чечем на Мадагаскарі. Геннадій Альохін брав участь у кожному фестивалі пісні старого яхт-клубу. Свою творчу кар'єру музикант розпочав понад 30 років тому. Співак зізнається, попри солідний досвід роботи на сцені, щоразу перед виступами хвилюється, наче вперше. Волнення завжди є. Це ж ти виходиш на очі перед людьми, тому, во-первых, репертуар, завжди думаєш, що спіти, щось нове, повторятися як-то не хочеться. Тому завжди щось іще, щось нове, нові пісні. Ну, в частності, так як я автор-исполнитель, звісно, стараюсь нове щось піти. Чимало людей завітали на фестиваль випадково під час прогулянки центром міста. Сьогодні Рождество, тому ми прийшли по всьому місту. Як місто відмічає, ми вместе з ним. Мене впечатляє. Нормально. По городському, по нашому, по Николаївському. Звичайно, йшли після новогоднього настроєння, звичайно, зустріли. Це замечательно, що в нашому місті може бути такий представлений інтересний концерт, який не тільки для молодого покоління, але й для старшого віку. На фестивалі багато молоді. Серед них і Дмитро з Діаною. Дівчина не місцева, тож хлопець показував коханій місто. Випадково потрапили на захід. Последний исполнитель, который был, ну, мне так настроение подняло, сразу захотелось сплясать, там раз, два, три, и пошел. Почему бы и нет? Хорошие исполнители все. Тепла непозимовому погода посприяла створенню святкової атмосфери на концерті.
Організатори задоволені експериментом і запевнили, що зимовий фестиваль проводитимуть надалі. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.